В Олександрії існують підконтрольні засоби масової інформації, які транслюють і друкують те, що скаже влада. Але є і непідконтрольні владі ЗМІ, які випускають критичні публікації та телесюжети про протиправні дії місцевої влади. До речі, жодна публікація та телесюжет про корупційні дії в рядах міської влади, оприлюднені ТРК «Контакт ЛТД» і газетою «Городський кур'єр», так і не оскаржені представниками влади у судовому порядку. Міський голова не знайшов нічого кращого, ніж просто незаконно демонтувати телевізійні кабельні мережі. Олександрійський міський голова Степан Цапюк та підлеглі йому працівники відверто лють всілякий бруд в підконтрольних владі засобах масової інформації, спрямований на підрив ділової репутації телерадіокомпаній, газети та інтернет-порталу. 21 листопада міський голова особисто повідомив у телепередачі ТРК КТМ під красномовною назвою «Про плани влади і політику», а також у ефірі радіостанції «Маяк» про те, що мережі ТРК «Контакт ЛТД» будуть обрізані, і нічого страшного у цьому немає. Мабуть, послідовно реалізуючи цей задум, 22 листопада виконкомом Олександрійської міської ради було прийнято рішення під назвою про демонтаж телевізійних кабельних мереж. Насправді, абоненти ТРК «Контакт ЛТД» та ТРК «Інтелком» захищені законом і не постраждають. Всі спроби влади утискати засоби масової інформації – це протиправні дії. А усі рішення і намагання демонтувати телевізійні кабельні мережі будуть оскаржені у судовому порядку.